Четвертий тур в об'єднаній лізі відкрив матч між Галереєю та Нікенд Арс, у якому фаворит здобув свою четверту перемогу поспіль. Втім, починалося все за сценарієм Галереї. Вже на 14-й хвилині Нікенд Арс поступався 0-2, але ще до перерви силами Самойлова виправив ситуацію. На 34-й хвилині Галерея знову вийшла вперед після голу Зайцева, але й на нього у Якуніна знайшлася відповідь. Нічийний рахунок пробув на табло до самого кінця. Вирішального удару завдали Багліков та Якунін 5-3. Аріана у звітному турі відпрацювала свою майстерність на хладотехніки. Чемпіон з перших хвилин почав вантажити м'ячі до сітки воріт суперника і розподілив їх по 4 на кожен тайм. Особливо старався В'ячеслав Чуднов, на рахунку якого хет-трик. У складі хладотехніки двічі встиг відзначитися Стичинський. Спершу він зрівняв рахунок на 3-й хвилині, а на 42-й хвилині забив ще раз 8-2. Етуаль зумів добряче попсувати нерви команді «Жилстрой-2». Відкривши рахунок на 11-й хвилині, срібні призери минулого розіграшу одразу ж отримали відповідь від піддубного. Буквально в наступній же атаці Олександр Храбров знову вивів свою команду вперед, а рахунок довгий час залишався незмінним. Команди продовжували грати на високих швидкостях, а на 41-й хвилині Етуалю таки вдалося зрівняти рахунок. На допомогу «Жилстрой-2» прийшов досвідчений Віталій Одєгов, який і став автором переможного м'яча за півхвилини до кінця матчу. 3-2. Матч вийшов непростий. Ми виграли з мінімальним перевесом. Рішили ісход зустрічі на останній хвилині. Суперник «Етуаль» в основній своїй масі молода команда. Хорошая боевая, которая может составить конкуренцию другим командам, уже более опытным, поигравшим в этом турнире. Что они, собственно говоря, доказали. В предыдущем матче обыграли, кажется, Веролу, а сейчас чуть было не забрали очки у нас. Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття. А також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15. Район станції метро Площа Повстання. Поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон 050-713-02-44. 050-713-02-44. Цікавим видався поєдинок чотирьох кімнат та Феду – двох команд з першої ліги, які у цьому сезоні налаштовані скласти конкуренцію командам з вищої ліги. Тут вже на 14-й хвилині у контратаці відкрив рахунок Мартишов, а у відповіді довелося чекати до початку другого тайму, коли забив Бондаренко. Вдруге Фед вирвався вперед на 43-й хвилині, коли все той же Мартишов завершив коротку комбінацію. Втім, втримати переможний результат не вдалося. Під час однієї з атак Бутенко зрізав м'яч у власні ворота, накриваючи передачу суперника. Тож у підсумку 2-2. Ситуація на горі турнірної таблиці не змінилася. Нікенд Арс та Аріана отримали свої чергові перемоги і мають по 12 очок. На 3 пункти менше у Віроли та Жилстрой-2. А 4 кімнати та Фед набрали по 7 очок. У другій лізі утворилася пара конкурентів, яка поки що не помічає суперників на своєму шляху. Клас, наприклад, цього тижня з легкістю розібрався із командою «Жернов», залишивши свої ворота недоторканними. Троян та Леусенко забили по голу всередині першого тайму, а після перерви ще по разу розписалися у воротах суперника 4-0.
Свою четверту перемогу поспіль здобула й команда ФК КВБО. У матчі проти чотирьох кімнат 2 переможці третьої ліги відкрили рахунок лише наприкінці першого тайму. Втім, надалі домінували на полі. Одразу після голу Череденка перевагу КВБО закріпив Саєшев, а вже в другому таймі на 30-й хвилині Крутов зняв усі питання щодо переможця. 3-0. Нарешті потроху прокидається АТЛ. Після першої перемоги в минулому турі команда скромно перемагає Мрію 94 з рахунком 2-1. Пропустивши гол на 20-й хвилині від Дубича, гравці АТЛ у другому таймі зуміли переломити хід подій. Воронов на 31-й хвилині зрівняв рахунок, а вже за 4 хвилини переможний м'яч забив Ващенко. 2-1. Несподіваний розгром видала Вівака. Команда, яка у трьох попередніх матчах забила лише 3 голи, а у воротах Авангарду розписалася аж 17 разів. Забивати гравці Вівака почали з перших секунд матчу, а у підсумку Соколовський та Литвинов забили по 3 м'ячі, а Носов на 1 більше. Очолюють турнірну таблицю «Клас» та ФК КВБО. Двох команд по 12 очок. Слідом за ними Вівака та АТЛ, що мають вдвічі менше. Грифони ДПТС двічі поступалися по ходу матчу проти Тандем Плюс, але зуміли таки здобути вольову перемогу. Рахунок відкрив Богдан Чепель вже на 2-й хвилині, але Дмитро Кобіков повернув нічию за декілька хвилин. Перед самою перервою Чепель вдруге вивів свою команду вперед, але у другому таймі Кобікову знадобилося трохи більше хвилини, аби забити 2 вирішальні м'ячі – 3-2. Хенкель здобув свої 3 очки значно легше, а все через те, що Ніка на старті сезону демонструє невпевнену гру. Вже після 10-ї хвилини матчу рахунок на табло був 3-0 на користь Хенкель. А у подальшому ситуація нітрохи не змінилася. Вперше Ніка зуміла забити лише на 40-й хвилині, коли втрачати вже було нічого, а рахунок був 7-0. Втім, і останні хвилини матчу залишилися за фаворитом 11-2 і одразу 4 дублі у складі переможця. Гранд Фасад зумів швидко заволодіти перевагою у матчі проти Восток Маклера, але до кінця першої половини Швайко та Черепанов встигли відповісти на голи суперника. Другий тайм розпочався для Гранд Фасаду із пропущеного голу від Черепанова, аби зрівняти рахунок знадобилося 10 хвилин. Вирішальний удар належить Олексію Гранкіну. Саме він на 40-й хвилині зробив рахунок 4-3 та приніс перемогу Гранд Фасаду. На першому місці без втрат йдуть грифони ДПТС, які зіграли лише тричі. Наздогнати їх намагається Хенкель, що має на 1 пункт менше, а слідом одразу 3 команди з 2 перемогами в активі. У четвертій лізі одразу 3 команди показують максимальний результат. Хай МТТС-2 у звітному турі обіграла Хубс з перевагою в 1 м'яч, але цього вистачило, щоб номінально лідирувати у таблиці. Рахунок на 11-й хвилині відкрив Жук, а вже за 5 хвилин забив Худошин. Суперник відзначився голом престижу лише на 41-й хвилині. Дзьоба зробив рахунок 2-1. ВЧД «Основа» контролювала хід матчу проти КФК-15 і спокійно довела його до перемоги. Швидкий гол на першій хвилині розподілив ролі на майданчику, і КФК-15 змушена була відіграватися протягом усього матчу. Крилевцову вдалося зрівняти рахунок на 21-й хвилині, але гол Мохарєва змусив все починати спочатку. У другому таймі команди розкрилися ближче до закінчення матчу, а більше пощастило в нападі ВЧД «Основі». Дубль Васильєва та гол на останніх секундах і принесли перемогу 5-2. Упевнено свій матч розпочала Шадо і вже у першому таймі вигравала 3-0 завдяки дублю Дзялика та голу Нестеренка. У другій половині «Медіа Плюс» вдалося скоротити розрив, але за лічені хвилини все повернулося на місця. У підсумку – впевнена перемога – 5-2. На горі таблиці одразу троє – «Хай МТТС-2», «Промстрой» та «ВЧД Основа». Усі три команди вже зараз мають солідний відрив та здобули по 4 перемоги. Проте вже у наступному турі ситуація зміниться. ХКБ двічі протягом матчу вдавалося вириватися вперед, проте обидва рази Цикорія знаходила, що відповісти. Рахунок відкрив Хвисько на 10-й хвилині, але вже на початку другого тайму Пільгуй повернув нічию. Вдруге ХКБ вийшов вперед за 5 хвилин до кінця, але Братчук одразу ж встановив остаточний рахунок – 2-2. Команді W3 вдалося зберегти набуту перевагу до фінальної сирени.
у ворота ДПМ, що в першому таймі влетіли 4 м'ячі, а після перерви Вдоварезе оформив хет-трик та забезпечив своїй команді перемогу 5-2. У складі ДПМ Богданов та Клименко намагалися виправити ситуацію, але їх голів виявилося замало. Нертус та Фоліо Плюс провели відносно рівний перший тайм та встигли лише по разу розписатися в воротах один одного. Після перерви Фоліо Плюс почали рішуче діяти у передній лінії, а Вишняков протягом декількох хвилин встиг оформити дубль. В останні хвилини Нертус, замість того, щоб довести матч до нічиєї, пропустив ще двічі – автогол на 45-й хвилині та м'яч від Чульги під завісу матчу – 5-1. Вдало розпочала свій матч команда «Камельники Квашин», але розвинути успіх не вдалося. Два швидкі голи розбудили першу банну ближче до кінця першого тайму, і вже на перерву команди йшли за нічийного рахунку. У другій половині команди ще раз обмінялися голами, але фінальний відрізок краще провела перша банна. Молотко повернув команді першість, а Холодочка закріпив успіх під кінець 5-3. Незважаючи на дві нічиї, ХКБ лідирує. Слідом ідуть одразу три команди, що мають по 7 очок, і лише Цикорія, не програвши жодного разу, має 6 в активі. Мівіна Джокер у четвертому турі робить практично неможливе. Програючи 0-2 за 13 хвилин до кінця матчу, команда одержує вольову перемогу 3-2. Рахунок було відкрито лише у другому таймі. А вже на 33-й хвилині Гіпро Кокс подвоїв свою перевагу. Збітнів та Лебідь протягом 5 хвилин зуміли вирівняти становище на поле, а вирішального удару завдав Ткаченко за 2 хвилини до фінальної середини. Водоканал здобув свої 3 очки не так нервово, хоча й теж пропустив першим. Після автоголу Полупана на 12-й хвилині Чернякін ще до перерви зняв рахунок, а згодом і сам Полупан направив м'яч за адресою у ворота Клондайку. У другому ж таймі Клондайк мав декілька добрих нагод забити, але забив знову суперник 3-1. Не може поки що знайти свою гру «Рост». Вже втретє команда залишається без перемоги. Цього разу винуватцем стала команда «Офіцери Хупс», що здобула впевнену перемогу з рахунком 6-1. Вже на початку зустрічі офіцери забезпечили собі комфортну перевагу, а у другому таймі Яцум та Місюк перетворили рахунок на 4-1. Остаточно усі питання зняв гол полтавця, а Місюк встиг оформити хет-трик. Після перших турів вперед вирвалася Мівіна Джокер, яка вже набрала 12 очок. Найближчим до неї є Водоканал – 8 позицій. Перемога офіцерів Хупс цього туру принесла команду на третю сходинку. Мав змогу піднятися Гіпро Кокс, але залишився четвертим. У сьомій лізі продовжують колекціонувати перемоги «Бвін». В останньому матчі проти Олімпу команда одержала перемогу 5-2 та посіла першу сходинку. У перші 10 хвилин матчу команди обмінялися голами, але надалі ініціативу перехопив Бвін. Масур вивів команду вперед, а до сигналу на перерву команда організувала ще 2 результативні атаки. На 34-й хвилині Дідух забив останній м'яч у ворота Олімпу 5-2. Укренерго Чормет у матчі проти HZ вирвався вперед вже на 3-й хвилині. Проте одразу ж отримав відповідь у вигляді 2 м'ячів. Перед самою перервою за справу взявся Микитюк. Його дубль повернув перевагу Укренерго Чормету. Але гол Бережного на 28-й хвилині знову повернув нічию. Рахунок 3-3 протримався лічені хвилини, до того як Микитюк завершив ще 2 атаки, а гол Іващенка у відповідь вже нічого не виправив. 5-4. Слобода знову святкує перемогу після 2 поразок. У матчі проти Фонаря інтрига жила лише у першому таймі, коли команда обмінялася голами та пішли на перерву за рахунку 1-1. У другому таймі за справу взявся Олександр Тельний. Він менш ніж за 10 хвилин зумів 5 разів розписатися в воротах Фонаря 6-1. Він та Укренерго Чормет вдало провели свої 3 матчі, тому у двох очолюють 7-му лігу. Ті ж 9 очок має і Фортуна, яка зіграла вже 4 матчі, а одразу за неї тепер розташувалася Слобода. Тім Інтернешнл знадобилося лише 2 хвилини, щоб повести у рахунку у матчі проти команди «Смарт».
Суперник зумів зрівняти рахунок достатньо швидко, але вийти вперед так і не вдалося. Шитік, Богатов та Присяч в другому таймі повернули перевагу своїй команді. Смарт інколи вдало контратакував, але забив занадто мало. А гол у свої ворота на останніх секундах і взагалі підсумував перемогу Team International 7-3. Дуже напруженим вийшов матч між Хартрон Аркосом та фармкомпанією «Здоров'я». Павленко вивів фармкомпанію вперед на перших хвилинах матчу, але отримав у гол відповідь від Міховського. Протягом наступної півгодини «Здоров'ю» вдалося повернути собі перевагу та вирватися вперед, а на останніх хвилинах команду знову обмінялися голами. Втім, наздогнати суперника у Хартрона так і не вийшло. 4-3. Найрезультативнішим у цій лізі став матч між Пілігрімом та ХВУ-1, де останній врятувалася від поразки за хвилину до кінця. Вже на 13-й хвилині ХВУ-1 вела в рахунку 4-1, але в другому таймі суперник зумів відтіснити їх на свою половину поля. На 46-й хвилині Василенко забив четвертий гол у матчі та встановив нічию 5-5. А вже в наступній атаці Овсяніков вивів Пілігрим вперед, а рятівним для ХВУ-1 став гол Козлова 6-6. У турнірній таблиці одразу 4 команди мають по 7 очок, причому Тетра та Team International мають ще один матч у запасі. Offside та Intetics мають по 6 очок та знаходяться всередині таблиці. Маяк успішно розпочав сезон, залишаючи команди внизу турнірної таблиці. От і цього разу без очок залишився Прем'єр, який поступився фавориту з рахунком 2-5. Вже в дебюті матчу Московченко вивів «Маяк» вперед, змусивши суперника відіграватися. Втім, на перерву команди пішли за нічийного рахунку. А другий тайм розпочався із двох влучних пострілів Замураєва, а згодом успіх закріпили Косенко та Биков 5-2. Нацгвардія всерйоз націлилася на верхівку турнірної таблиці та втретє поспіль святкує перемогу. Рахунок у матчі проти «Файербол» відкрив Бондарів на 18-й хвилині, а після перерви він же й подвоїв перевагу. Слідом за ним двічі у воротах суперника розписалися Купрієнко, а довершив картину третій гол Бондарєва. В останні 10 хвилин прокинувся і «Файербол». Дубль Шишки пом'якшив поразку команди 5-2. Стартовий пресинг дав свої результати у матчі між командами «Ехо» та «Лада Люкс». Вже на третій хвилині Коров'яковський вивів «Ехо» вперед, але вже за 10 хвилин «Ткач» поновив нічию. Команди вирішили не відкладати справу до другого тайму, а вирішили все ще до перерви. Гол Харасика виявився переможним для «Ехо» 2-1. А от «Київстар» та «КФК-15» два довгих півгодини грали без голів, аж поки Кімаєв не вивів «Київстар» вперед. Часу, що залишився, цілком вистачило супернику для того, щоб зрівняти рахунок. Шевчук поділив очки між командами 1-1. Першу сходинку посідає «Маяк», маючи 10 очок в активі. Одразу за ним команда «Нацгвардії» з 9 очками та «Ехо» у них 7. Усі три команди поки що не знають поразок, але всі 4 матчі відіграв лише «Маяк». Харківський коксовий завод з перших хвилин зумів нав'язати свою гру супернику та вже до середини першої половини поставив ні по два у скрутне становище, коли рахунок був 2-0. До перерви один м'яч відіграти вдалося, але у другому таймі Кузнєцов повернув перевагу у 2 м'ячі. До кінця матчу вона зберігалася, команди ще обмінялися голами, рахунок став 4-2. Актив «Тек» продемонстрував добрий старт у турнірі. Вже у четвертому турі зазнає першої поразки від команди «Маяк Березовка». Цікаво, що рахунок у матчі відкрив саме актив «Тек», причому зробив це аж на 32-й хвилині. А от далі події почали розгортатися не за їх сценарієм. На 41-й хвилині Мирошниченко зрівняв рахунок, а вже за лічені хвилини Кривоухов вивів «Маяк» вперед. Суперник кинувся відіграватися, але отримав у свої ворота ще два м'ячі на 49-й хвилині 4-1. Без проблем свої три очки взяла «Корона» та знову залишила свої ворота сухими. У матчі проти першої банної 2 на 17-й хвилині рахунок відкрив «Дубовик», а у другому таймі його подвоїв «Воловик». За 3 хвилини Бондаренко остаточно зняв усі питання щодо переможця і встановив рахунок 3-0. У 10-й лізі найкращий показник має поки що харківський коксовий завод – 9 очок. «Активтек» – другий, незважаючи на поразку, а «Корона» тепер має ті ж 7 очок.
свій другий матч Буфет зіграв проти другої команди Шторму, яка поки що демонструє відверто слабку гру та рідко дозволяє собі забити. От і цього разу ворота Буфету залишилися сухими, а у відповідь Шторм отримав дубль від Босенка у першому таймі. Ще два м'ячі від Тірьохіна після перерви, а крапку поставив Кирюченко 5-0. Антаресу вдавалося стримувати атаки Юї Фомін до 15-ї хвилини, поки Книж не відкрив рахунок. Йому належить і гол на 25-й хвилині, який змусив Антарес діяти. На початку другого тайму Медведів відіграв один м'яч, але вже за 5 хвилин рахунок став 3-1. В останні хвилини матчу Антарес виглядав більш активним, проте гравцям Юа Фомін вдалося стримати суперника та перемогти з рахунком 4-3. Таким чином, після четвертого туру Буфет має 12 очок та першу позицію, на одну перевагу менше у Юа Фомін та Мецо Грін Тім, а JC Бігемоти взагалі йдуть четвертими. Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга. Making an accusation of your voice within. Is this the end or did we just begin? Will you ever love the words I have within? Or am I just a face till I see you again? This seems so barely alive, a night to see. The feeling of truth and what it means to me. Searching for words unbroken, can you see again? The ones that will pull you in aren't even your friends. Will they try to lead you? Or will they let you down? Or break you just to fit you in with the crowd? Will you ever know the words I have within? Or am I just a face that I see? Вигляд матчів четвертого туру 27-го розіграшу Кубку ФК «Універ». Усім нам перемоги!